Тетяна полюбляє активний відпочинок, проте у кіно ходить залюбки. Каже, здебільшого з компанією та попкорном відпочиває в оазисі. Там приваблює сучасний кінозал. Мені подобається 3D. Зовсім, ну, якось воно інше сприйняття. Але багато часу там не можна провести. Тобто максимум півгодини. Якщо будуть більше пропонувати, то будемо і сюди ходити. Щоб привабити глядача кінотеатру, потрібне сучасне обладнання та інтер'єр, переконана наша співрозмовниця. Культурну споруду вже намагалися облагородити в 2012-му. Тоді посадовці сподівалися на спонсорські кошти. Проте великого капіталу на ремонт так і не надійшло. Зараз комунальне підприємство збиткове. Мізерні виторги від продажу білетів не покривають рахунки за світло та інші комунальні платежі. Працівники масово написали заяви на відпустки в очікуванні кращих часів. Працівники поки що йдуть відпустки, відпустки планові, щорічні і також відпустки за свій рахунок, наскільки це дозволяє законодавство. Призначено директора кінотеатру і також внесено пропозицію на розгляд міської ради про виділення коштів в сумі 1 мільйон 980 тисяч гривень на придбання цифрової кіноапаратури. Працівники відеопрокату відмовились від продукції у нецифровому форматі, а кінотеатр досі не має новітнього обладнання. Тож придбання такої апаратури та 3D-формат зміг би привабити потенційних глядачів. Але працівники комунального підприємства побоюються скорочень, які можуть прийти вслід за модернізацією.